15 років позбавлення волі та 600 тисяч рублів штрафу кожному. Таке покарання запросив окупаційний прокурор у так званому Верховному суді Криму для першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляла та братів Асана та Азіза Ахтемових. Окупанти сфабрикували проти них кримінальну справу та звинувачують у скоєнні диверсії та у незаконному перевезенні та зберіганні вибухового пристрою. Трьох кримських татар звинувачують у підриві газопроводу, який живив газом окупаційну військову частину у селі Перевальне Сімферопольського району. За словами захисту, обвинувачення будуються лише на свідченнях прихованих свідків і так званих свідченнях обвинувачених, які були отримані в результаті тортур. Окупаційний прокурор відмову обвинувачених від так званих зізнань не взяв до уваги, просто повторив обвинувальний висновок слідства. Продублировал обвинительное заключение, не ссылался на те доказательства, показания свидетелей, на показания самих ребят, в принципе, которые проходили с марта по август месяц, то есть... По суті, просто продублювала этот обвинзак, не включая туда никаких показаний, которые мы исследовали и были услышаны. Исходя из этого, он запросил ребятам 15 лет плюс 600 тысяч штрафа. Сторона захисту 24 серпня виступить з дебатами, а потім вже обвинувачення виступлять у цьому процесі з останнім словом. На так званих судових засіданнях Асан та Азіз Ахтемови відмовилися від свідчень, які під тортурами було вибито з них після затримання. Також про тортури заявили свідки Шевкет Усіїнов та Ельдар Одаманов. Їх тримали в якомусь підвалі з мішком на головах і катували електричним струмом. Після чого вони змушені були підписатися під тими свідченнями, які вигадали у ФСБ, щоб припинилися тортури. Першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляла Асана та Азіза Ахтемових затримали на початку вересня минулого року у надуманій справі про диверсію на газопроводі. У Меджлісі вважають, що це чергова спроба дискредитації Меджлісу та всього кримсько-татарського народу з боку окупаційної влади. У Миколаєві потужний обстріл. У другій ночі окупанти випустили 6 ракет по місту. Гатили з ракетних комплексів С-300. У центральному районі пошкоджень зазнав Чорноморський національний університет імені Петра Могили, де розірвалось 2 ракети. У закладі пошкоджені стіни, вилетіли вікна, двері, зруйнована стеля. У вузі почалася вступна кампанія. Наразі там приймали документи від абітурієнтів. Напередодні мер міста публічно заявляв, що там немає військових, аби зберегти будівлю. Але це не зупинило окупантів. В результаті обстрілу постраждали 2 людини. Миколаївцям не треба пояснювати, бо вони знають, що тут немає військових, тут немає військової техніки. Ми показали це всьому світу. І ось сьогодні вночі вони зробили удар, виправдовуючи своєю писаниною в своїх телеграм-каналах. Також від обстрілів постраждало 27 житлових будинків. У них загалом вилетіло 154 вікна. У 3 будинках повністю зруйнований дах, в 11 пошкоджений частково. У Корабельному районі під обстріл потрапило приватне підприємство. Там знищений автопарк. Ударною хвилею та уламками пошкоджень зазнали 5 приватних будинків. Похибка там близько 120 метрів плюс у цій ракети. Якщо брати координати, як там вона наводиться, ми ж не до кінця розуміємо. Але похибка близько 120 метрів. Саме тому вони стріляють цими ракетами чи парами, чи там 4-5 в один об'єкт. Розуміючи, що це зброя не високоточна, вони це розуміють, що вони можуть стріляти по місту і там радіус 120 метрів – це житлові будинки, але росіян це не зупиняє, тому що їм байдуже. Також вони обирають цілі, які, ну, наприклад, деякі близько там до військових, а деякі суто цивільні, для того, щоб мати, ну, щоб залякувати людей. Мало того, я так розумію, вони ще й там викидують попередні можливі цілі, що вони уразять зараз цивільний об'єкт. Тобто, ну, такі вони росіяни-терористи. Вирви від ворожої зброї, уламки ракети. Окупанти обстріляли Дружківку на Донеччині. Одним ударом окупанти зруйнували одразу 10 будинків у місті. На щастя, обійшлося без постраждалих. Обласна влада закликала людей не зволікати і негайно евакуюватися. Росіяни постійно обстрілюють Донеччину, і зараз найважливіше – зберегти життя.
Как шарахнуло, я упала, а дальше я уже слышала, как сыпалось. Уже потом вышли, все в грязи, все посыпалось. Как бы, ну, что мы можем еще сказать? Ничего мы не можем сказать. Мы ж не смотрим, куда летит и что. Звука никакого не было. Хлопок бешеный, и все. Страшно очень, жутко. Гараж разбит, машина разбита. Дом разбит. Ну, а об этом... Російські окупанти лізли з кількох сторін, але дістали відсіч українських воїнів. Ворог штурмував в бік Бахмута зі сходу та півдня, повідомляють в Генеральному штабі. На Краматорському та Запорізькому напрямках також були марні спроби піти в наступ. Поблизу Леб'яжого та Базаліївки на Харківському напрямку тривають бої. Там, а також на Запорізькому напрямку, росіяни дистанційно минують місцевість. На Донецькому напрямку окупанти продовжують зосереджувати зусилля на Бахмутському і Новопавлівському напрямках. На Краматорському та Авдіївському напрямках противник намагається покращити тактичне положення військ. Ворог завдавав авіаударів в районах Мар'їнки, Красногорівки та Ясинуватої. Вів повітряну розвідку БПЛА біля Красногорівки та Опитного. Намагається вести штурмові дії у районі Опитного, бойові дії тривають. Везде розбросані стекла, все вибито, все вилетіло. Все пусто, нікого нема. На цих кадрах, знятих очевидцями, наслідки вибухів боєприпасів у Джанкойському районі. Розриви на складі окупантів почалися вчора зранку, а припинились лише сьогодні. Для цього навіть задіяли вертоліт. У селищі загорілися будинки, повилітали вікна, гуркіт люди чули у радіусі 20 кілометрів. Під Джанкоєм спалахнула підстанція, дві людини постраждали. Майське та розташоване поруч Азовське спорожніли. Там закрилися магазини, на дорогах уламки боєприпасів. 3 тисячі людей евакуювали. Їх розмістили у школах сіл Кондратіве, Табачне та Побєдне. Сильні взриви, криша повреждена дома, потолки попадали. Почало все падати зерною волною почало все. Все, прям, ну, это, летить все, осколки эти, і двері все, окна все летить. І ми уїхали з двору. Смотрим, у сусідки в криші торчить. Снаряд в огороді, снаряд по сусідству, снаряди торчать. Прийшли, ну, воєнні. І сказали, що швидко забирали дітей, евакуюйтесь, їжджайте сюди. Вибухи паралізували залізничний рух на півострові. Шляхи відновили, але поїзди ними не пускають. Їх відправляють до Владиславівки. Це біля Феодосії. Перелякані російські туристи масово побігли з окупованого Криму. На Сімферопольському вокзалі черги з тих, хто зажидав, якомога швидше дістатися Керченського мосту. Взагалі нічого не сказали. От прислали, муж інвалід стоїть сліпий, і все. І от стоїмо на жарі. Інформації конкретної немає. Біля самого мосту, за даними очевидців, величезна пробка. Там нарахували біля 38 тисяч автівок. Черга до переправи розтягнулася на 25 кілометрів. Вона з'явилася після вибуху на аеродромі у Новофедорівці. У російському міністерстві оборони вибухи у Джанкойському районі назвали диверсією. Із посиланням на неназваного високопоставленого українського чиновника, «Нью-Йорк Таймс» повідомив, що вибухи у Криму – це справа елітного українського військового підрозділу. Офіційна Україна відповідальність на себе не бере. У Новій Каховці спалено базу росіян, знищено техніку та окупантів, інформують у Державній прикордонній службі України. На кадрах, які зняли самі ж росіяни, знищені будівлі та вщент випалені вантажівки та броньовики. В управлінні стратегічних комунікацій Збройних сил повідомили, що попередньо відомо про знищення до 1,5 десятка російських військових і ще приблизно стільки ж готуються до них приєднатися. Вцілілі окупанти жаліються на високу точність української зброї. Били как будто четко по нам.